Нічні приморозки, затяжні дощі та град на Львівщині. Фермери взялися рахувати збитки. Про цьогорічний неврожай фруктів і ягід попереджають уже зараз. Чи здорожчають вони на ринках, дізнавалася Христина Гашенко. Затяжні дощі та град. За декілька днів минулого тижня в області випала третина, а подекуди навіть половина місячних опадів, кажуть синоптики. Зниження температури повітря до -3 науковці називають аномальним явищем. Востаннє таке похолодання фіксували 12 років тому. У зв'язку зі зміною кліматів спостерігаються тривалі періоди бездощові і, скажімо так, короткочасні дощові періоди з великою кількістю опадів, які випадають за кілька днів. В одному із районів області негода знищила 500 гектарів посівів. Кукурудза є, є ріпак ярий, є 15 гектарів сої. 500 гектарів для, ну, для тих, хто постраждав, це суттєво, для Львівської області впливу воно мати не буде. Терміни вони ще не пройшли, і сільгоспвиробники зможуть зараз пересіяти ці посіви пізніми культурами. Від затяжних дощів постраждали і сільські городи. Подекуди замолили цибулю і часник, пожовкла кукурудза. Багато та вся кукурудза до кінця така жовтява, але кажуть, що вона відросте. Найбільше від негоди постраждали фруктові дерева. На Львівщині агрономи прогнозують низький врожай черешень та вишень. На деревах цього року загинуло майже 50% цвіту. Квітка трошки постраждала, і зараз ми вже бачимо, що зав'язалося в нас, а що буде посте. Поменшає цьогоріч на ринку і львівських яблук. Попадання шкідливих спор в квітку, всередину квітки. І потім при зберіганні може виникнути така хвороба, як гнилі. Науковець Ігор Дидів прогнозує втрати врожаю полуниці до 10%. Якщо, наприклад, на листочках утвориться такий білий наліт, та якби неначе мукою посипав. Мукою цієї борошниста роста. Економісти прогнозують, через цьогорічний неврожай на львівських ринках здорожчують фрукти та ягоди. Втім, наскільки саме, не беруться оцінювати. Тим часом в області й наступного тижня синоптики очікують дощі та грози. Христина Шанко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львівська область.